стоїмо на засадах пошуку ефективного власника для об'єктів, в тому числі і комунального майна. Наші шановні сміляни повинні розуміти, що утримувати на балансі таку кількість об'єктів комунальної власності, яка є у нас, це дуже великі видатки. Це питання охорони, це питання опалення, це питання поточних ремонтів і таке інше. Тому це дуже велика і непідйомна для нас, великий непідйомний для нас тягар. І, повертаючись до сказаного, що не всі об'єкти, на жаль, мають попит на оренду. У нас на сьогоднішній день діючих більше як 150 договорів оренди комунального майна. Це ті договори, які вже і подовжувались один або два рази, і ті, які заключені знову. І сьогодні ми пропонуємо кілька об'єктів потенційним нашим орендарям. Але є такі серед них об'єкти, які не користуються попитом саме для взяття в оренду. Підходимо дуже виважено щодо питань приватизації. Тут не йдеться мова, що от давайте все продамо. Я на початку нашої розмови підкреслював, що у нас більше як 150 діючих договорів. Тобто у нас є майно, яке ми передаємо в оренду, на яке є попит. От, і це на сьогоднішній день є одною із статей надходжень до міського бюджету. Але підкреслюю те, що у кожного об'єкта, який перебуває у власності нашої громади, тобто у власності смілян, он, повинен бути ефективний власник. Підкреслюю, ефективний. Це основний меседж, який ми сьогодні повинні донести до нашої громади. Тільки маючи ефективного власника, ми можемо розраховувати на те, що ці об'єкти будуть мати привабливий вигляд, цікавий вигляд, і відповідно будуть там створені додаткові робочі місця і зростуть надходження до місцевого бюджету. Тому триматися зубами за деякі об'єкти, які є сьогодні на балансі у Смілянської міської ради, це не варто. Тут треба мати гнучку політику. От. Те, що ми на сьогоднішній день і здійснюємо. І знову ж таки, сьогодні приймається рішення по приватизації тільки тих об'єктів, які не можливо або не мають інтереса у наших орендарів в плані передачі в оренду. Другий поверх будівлі магазину «Вечірні візерунки». От ми спробували його передати в оренду. Ви ж знаєте всі, що ми працюємо через майданчик «Прозоро». Єдина торгівельна система. От, тому доступ є до цього майданчика у всіх бажаючих потенційних орендарів. От. І, на превеликий жаль, ніхто не виявив бажання взяти цей об'єкт в оренду. Там понад 200 квадратних метрів площі. Центр міста. І зрозуміло, що там є і місця загального користування, коридори. Вони не так цікаві орендарям. І взагалі саме приміщення, воно викликає ряд питань. Його стан. Приміщення не ремонтувалося з часів, мабуть, Радянського Союзу, і, звісно, воно в дуже ганебному стані. От, і для того, щоб його врятувати і дати йому другий подих цьому приміщенню, було прийнято колегіальне рішення міським головою і спільно з депутатами міської ради про приватизацію даного об'єкта. Зараз якраз ми перебуваємо на підготовчій стадії, а саме на найближчу сесію ми включаємо цей об'єкт. Адреса об'єкта — вулиця Соборна, 89А.
Ми його включаємо в перелік об'єктів, які підлягають приватизації. Стартова вартість, стартова, підкреслюю, вартість об'єкта буде складати близько мільйона гривень. Сподіваємось, що віднайдеться інвестор, який викупить цей об'єкт, це нежитлове приміщення, і проведе відповідні роботи з реконструкції, і цей об'єкт стане прикрасою нашого міста, центральної частини нашого міста. Другий об'єкт по сусідству, колишнє приміщення відділу охорони здоров'я, адреса Соборна 61, понад 200 квадратних метрів має площу, це нежитлова будівля. Вона є архітектурною пам'яткою місцевого значення. Ну, всі знають сміляни, що там фасадна частина будівлі часів графа Бобринського, і вона такий має історичний вигляд, цікава архітектура. Тому ми, звісно ж, в умовах продажу будемо прописувати збереження саме цієї, ну, ознаки, цієї будівлі. Сподіваємося, що будівлю придбають достойні люди, і там може розміститися якийсь об'єкт по наданню послуг нашим смілянам, незалежно яких там лікувальних чи якихось юридичних. Це не важливо. Важливо те, щоб ми врятували це приміщення від руйнації, тому що воно повинно опалюватись, воно повинно в належному утримуватися. Да, в належному стані. А це, знову ж таки, можливо тільки в разі наявності власника, який зацікавлений в тому, щоб його власна будівля перебувала в належному стані. Тобто воно теж на приватизацію? Так, да, ми його готуємо також на приватизацію, тому що я хочу вас поінформувати, що ми також намагалися передати в оренду цю будівлю. Ну, на превеликий жаль, певно, із-за великої площі і інших обставин не виявилося бажаючих отримати це майно в оренду. Багатостраждальна станція Сміла. Да, дякую за запитання. Також прийнято рішення по приватизації. Ми прекрасно пам'ятаємо історію цієї будівлі. На превеликий жаль, вона сьогодні в такому стані, який ми бачимо. Я сам ще з дитинства пам'ятаю це чудове приміщення вокзалу, взагалі будівлю. Це архітектурна наша пам'ятка. Щоб врятувати цю будівлю, щоб вона не зруйнувалася остаточно, також було прийнято рішення шляхом приватизації відшукати туди нового власника, щоб будівля отримала нове життя. Вона вже включена в перелік приватизації чи ще ні? Ми зараз на найближчій сесії включаємо даний об'єкт до переліку об'єктів, що підлягають приватизації у 2022 році. От. І найкоротші терміни ми проведемо цю процедуру. І через майданчик Прозоро ми будемо намагатися реалізувати цей об'єкт, проведемо експертно-грошову оцінку, тобто для визначення стартової ціни аукціону. І дуже маю велике сподівання, що знайдуться бажаючі, в тому числі і дякуючи вам, що ця інформація надійде до широких мас. Да. У центральній частині у нас є така знакова будівля. Це будівля готелю «Сміла». Мабуть, не є таємницею для наших містян, що ця будівля перебуває дійсно в такому занедбаному, сумному стані. Те, що знаружі, воно наче ще як куди не йшло, а всередині там верхній поверх і підвал, в принципі, також. Тому прийнято рішення також виставити його на конкурентний продаж через аукціон. От. І, звісно ж, провести, щоб фахівці, ті, які мають ліцензії, провели експертно грошову оцінку. От. І будемо намагатися реалізувати дану будівлю, але вона має певні приховані міни, я так назову, з вашого дозволу. От. Це вважаю, це, ну, хай не злочин, але це злодіяння.
було зроблено ще в ті часи, в минулі, коли приватизували перший поверх, а всі інші поверхи залишили кому живому, як називається. Ну, ви розумієте, що без... У комунальній власності. Так, у комунальній власності. Зрозуміло, що без наявності першого поверху такий об'єкт вигідно продати місту буде дуже складно. Якби це був єдиний майновий комплекс з першим поверхом, з підвалом, з прилягаючою якоюсь земельною ділянкою. От. Це був вже інвестиційно привабливий проєкт. От. А так, ну, маємо отаку ситуацію. Будемо намагатися його реалізувати, але я запевняю всіх, що ми не будемо демпінгувати ціною, тому що законодавець нам дозволяє в разі не, коли не відбувся перший аукціон 100% вартістю згідно експертної оцінки, так, то законодавець нам дозволяє, навіть зобов'язує нас виставляти його на другий аукціон от, з 50% знижкою. Ну, ми так радилися і з міським головою, і з заступниками, і думка депутатів також вона врахована, що ми не будемо йти на те, щоб його продовжувати, да, знецінювати на 50%. Нас ніхто в плечі не, як кажуть, не штовхає. І там на сьогоднішній день є існуюче комунальне підприємство, готельний комплекс «Сміла». Ми ж його будемо виставляти на приватизацію разом з комунальним підприємством. Це єдиний майновий комплекс. Тобто комунальне підприємство з колективом, з усіма відповідними дебіторськими, кредиторськими зобов'язаннями і майновий комплекс, саме будівля. Тому там прописуємо жорсткі умови відповідно до Кодексу законів про працю. Ну, от. Щоб ніде не був ніяким чином вражений колектив, якось він був. Призначення будівлі теж буде, да, прописано збереження? Я особисто наполягаю на тому, що хоча б частково вона була збережена, хоча б один поверх у нас в місті залишався готелем. Але я думаю, якщо знайдеться інвестор, ну, під житло його переобладнувати я не бачу сенсу. А зробити для Сміли якийсь такий, ну, в центральній частині, да, у нас тут немає таких готелей, так, зробити готель з нормальними умовами, хай з невеликою вартістю проживання, це воно має право на життя, така ідея, враховуючи те, що я все ж таки сподіваюся, що ми реалізуємо проєкт реконструкції нашого спортивного комплексу «Юність». Ви ознайомлені, да, бачили, яка там серйозна робота по реконструкції цього комплексу. Я сподіваюся, що тоді до нас будуть їздити спортивні команди з усієї України. Як це колись було в радянські часи. І відповідно з'явиться попит на такі послуги. Ми це все проговоримо з інвестором, якщо ми його будемо бачити. Якщо буде реконструкція центральної частини міста, то, да, теж треба, щоб, да, і готель вже, да, виглядав відповідно, да, в центрі міста. Тому що ми ж самі сміляни, ви ж самі їздите кожен день центральною частиною. Ну, я вам скажу, я тут живу вже майже 50 років, ну, з того моменту, як я побачив перше місто, центральна частина нічим не змінилася, окрім як зник Володимир Ільич наш, десь зник. Все воно є. Да, це якби... Треба їх вже осучаснювати. Да, ми застрягли в минулому. От ви погодитесь, так? Mm-hmm. От мені подобається бачення міського голови в плані розвитку нашого міста. Ми зобов'язані зробити місто привабливим і для смілян, і для людей, які будуть сюди приїздити чи в туристичних цілях, чи в гості, чи в інвестиційних. Ну, ні для кого не секрет, що багато і робиться в цьому напрямку. Ну, в цьому році, в 22-му, якщо не буде ніяких форс-мажорів, ми все ж таки приступимо до реконструкції центральної частини міста.
От. І в майбутньому також необхідно буде якісь роботи по зміні зовнішнього вигляду музичної школи нашої робити. Так. Ведемо таку боротьбу із новими власниками колишньої будівлі пошти, яка, сміляни всі її бачать, кожен день зруйнована стоїть, з тріщинами, вона вже несе... Біля міського будинку культури. Так, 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 вона несе вже загрозу життю і здоров'ю смілянам. То, щоб сміляни знали для себе і розуміли, ми вже рік ведемо переписку, у нас вже стопка листів. Але всі повинні розуміти, що із Національною поліцією дуже складно вирішувати ці питання. Ми їм пропонували і варіанти обміну. Щоб, тому, вона у них на балансі перебувається. Так. Вона є об'єктом державної форми власності. Є такий, ну, така, в законі є таке обмеження, що об'єкти комунальної власності в разі потреби можуть передаватися до державної власності, а зворотньому напрямку це заборонено законом. Тобто із державної власності передавати об'єкти у комунальну заборонено. От. Це можливо тільки тоді, коли фонд державного майна або власник, ну, користувач, власник цього майна державного, в разі, якщо цей об'єкт йому не потрібен, він його виставляє на аукціон, не відбувся, другий аукціон не відбувся, і тоді вже він має формальне право передати власність громади. Ну, ми ж з вами розуміємо, що якщо два аукціони не відбулося, значить це об'єкт, який не ліквідний, правильно? На тобі, Боже, що мені не гоже. Ну, нам такий варіант не підходить. Тому ми пропонували навіть обмін на військовий комісаріат, на будівлю військового комісаріату, тому що то будівля наша, комунальна. От. І я вважаю, що було б логічно, щоб будівля військового комісаріату належала державі і Міністерству оборони. Це було б логічно. А ми взамін би отримали б якесь майно, яке не використовується органами державної влади, які перебувають на нашій території. Пишемо листи дослівно, така теза там, що будівля несе і завдає іміджової шкоди нашому місту. Ну, страхіття стоїть. Раз. І несе пряму загрозу життю і здоров'ю смілян. Тому що може карниз відвалитися і когось може не доведи, да, Господі, і шкодити, пошкодити. От. Така сама проблема в нас із колишньою будівлею центру зайнятості. Стоїть страшна, руйнується. Ніхто всередині там не був давно. Там страхіття. Також ведемо переписку. Ну, інших варіантів нема. Мозолимо їм очі. От. Робіть щось. Виставляйте на аукціон. Прийшли начебто до згоди вже якоїсь, що вони вже десь якісь почали дії. Фонд держмайна почав дії по цій будівлі, і сподіваємось, що все ж таки ми додавимо це питання і реалізуємо. Так, да, звісно, якби було це у власності громади, і ми б його реалізували, то кошти б надійшли б в місцевий бюджет, міський бюджет. А так як це власність держави, ну, зрозуміло, куди підуть кошти. От. Ну, знову ж таки, повертаючись до початку розмови, основна наша мета – це щоб у кожного об'єкта, незалежно від форми власності, був ефективний власник. Щоб наше місто виглядало красивим, сучасним, привабливим для смілян. Така задача. І ми з нею справимося. Продовжуємо процедуру приватизації будівлю колишньої лікарні радіоприладного заводу. Резонансне, да, питання багатьох хвилює, так, що ж з цією будівлею? За адресою Репіна 10. Ну, на превеликий жаль, ми отримали таке приміщення, яке має історію, яким користувалися всі сміляни. Але ми отримали його сьогодні на баланс. Від держави, знову ж таки, нам передали його на баланс. І, звісно, що знайти орендарів на таку будівлю – це взагалі нереально. Нереально. Вкладати кошти, яких нема сьогодні зайвих в місцевому бюджеті,
також немає сенсу. От. Тому прийнято було рішення всіма депутатами про приватизацію даного об'єкту. Тому що кожен місяць ми витрачаємо порядка 30 тисяч гривень на охорону цього об'єкту. Да, там зрозуміло, там вже нема чого в принципі охороняти. От. Але хоча б прийняли таке рішення, щоб хоча б врятувати те, що залишилося від колишньої будівлі. Ну, сама та будівля, вона не ушкоджена вандалами. От. Тому зараз ми здійснюємо охорону об'єкта, а паралельно ми його намагаємося приватизувати. Я мушу вам доповісти, що перед Новим роком ми вже пройшли три етапи приватизації цієї будівлі. Оціночна вартість, експертно-грошова оцінка, яка застосовується для стартової ціни на аукціоні, складає 22 мільйони гривень. Тому що там дуже велика квадратура, 10,5 тисяч квадратних метрів. От. Зрозуміло, що в даній економічній ситуації, підкреслюю, складній в країні, да, знайти такого інвестора, який би вклав би такі гроші, і ще там в кілька разів більшу суму треба вкласти в реконструкцію будівлі. От. Це нереально. От нереально. Спробували. Ми спробували. Немає попиту на цю будівлю. Навіть ми вийшли відповідно до законодавства на знижку 50% і вийшли на третій етап, на покрокову знижку. Це то яка ціна? Можна 4 мільйони 200 ціна була цього об'єкту. Це вже 50%. Це вже 50% і покрокова знижка. Угу. Це сама була ціна третього етапу обізначена, яка, за яку міг потенційний інвестор його придбати. Ну, виявилося, що й попиту немає на таку навіть вартість. Там не прописано призначення якесь чітке будівлі, тобто вона може використовувати. Ми взагалі не намагаємося не обтяжувати інвестора оцими цільовими призначеннями. Ви ж розумієте, це тільки відлякне від себе інвесторів, покупців. Та обмежить. Тому це об'єкт являється нежитловим приміщенням. І після приватизації власник уже буде приймати рішення, як він буде його там використовувати, що там буде розміщено. Знову ж таки, є санітарні норми і обмеження, є містобудівні обмеження, які власник не обійде ніяк. Тому, слава Богу, тут є захист для мешканців міста, які живуть поруч. Да. Тому тут нема ніяких острахів і ніяких занепокоєнь у цьому плані. От. Тому, повертаючись до лікарні, ми в найближчі дні почнемо новий етап. По-новому запускаємо цей об'єкт на приватизацію. У нас для цього всі відповідні рішення міської ради є. І ще один із цікавих об'єктів – це будівля, а навіть не будівля, а частка у товаристві «Екран Плюс». Тобто, це знову ж таки, ми отримали це в спадок, таку ситуацію, що міська рада має 49% частки у товаристві «Екран Плюс». Якщо це виразити в майновому вигляді, да, то це 49% цієї самої будівлі кінотеатру колишнього 50-річчя Жовтня. Всі сміляни бачать, що це, я вважаю, це позор для міста мати такий кінотеатр. Ми цього не варті. Сміляни не варті. Сміляни заслуговують на сучасний кінотеатр. Хай це буде не такий великий, да? Але він буде зручний, сучасний. Щоб вони не їхали в Черкаси, Бог зна куди, а могли цю послугу отримати тут. Ну, таке в нас бачення. От. І тим паче, зрозуміло, що маючи всього лише 49% у частці, ми не приймаємо рішення. Приймає рішення той, хто має контрольний пакет 50+1. Тому було прийнято колегіальне рішення з депутатами міської ради
виставити на продаж нашу частку. На превеликий жаль, співвласник відповідності до законодавства викупити, він мав право на викуп нашої частки. От, але він не скористався цією можливістю. От. І тому ми були навіть не вимушені, а ми отримали право реалізувати цю частку, тобто її приватизувати, от, через аукціон. Зараз вже оголошений аукціон. Кому цікаво, із наших мешканців, із гостей нашого міста, це можна побачити на майданчику Прозоро, єдина торгівельна система. Там є перелік всіх наших об'єктів. Також ми з цього року почали співпрацю із майданчиком OLX. Всі ж користуються. Він зручний. Він... Тобто використовувати всі можливості. Все можливо. Також є об'єкт у нас на території радіоприладного заводу. Не на території заводу, а району. Мікрорайону, так. Там ізо-студія колишня. От. Також будемо її виставляти на приватизацію. Це біля універсаму. Хотів акцентувати увагу смілян, що є у нас також такий, ну, проблемна територія в місті. Це територія з набором певним об'єктів майна комунального. Територія лікарні залізничної. На розі, колишня, а нині да, імені Тараса да, Шевченка. Да, да, да. На розі вулиць Богдана Хмельницького і Шевченка. Там величезна кількість майна, яке взагалі на сьогоднішній день не використовується медичними закладами. Тому мені дуже приємно відзначити нашу співпрацю із новим головним лікарем Олександром Макаровичем Азірським. Ми приступили до наведення там порядку, і вони зараз підійдуть виважені по-господарськи з своїм баченням медичним, що вони там де планують, які додаткові послуги надавати смілянам, використовувати які приміщення під відповідні послуги. А те, що їм не потрібно і є на сьогоднішній день баластом, от, ми вже сьогодні готуємо на приватизацію. Щоб оживити той куток, те місце, дати йому нове життя. Ну і щоб не зруйнували так, як і медико-санітарна да, частина. Да, да, да. Це, ну ви ж розумієте, що одну, дві, три зими без опалення, і будівля, вона приходить взагалі до руйнації. Так, на превеликий жаль, так. Тому все треба робити вчасно. Вчасно. І треба робити вчасно, треба постійно тримати руку на пульсі, і тому що ми не маємо таких коштів зайвих у міському бюджеті, щоб утримувати ці будівлі, щоб вони просто десь стояли, а там не використовувалися. Це дуже така... Не господарська позиція, скажімо. Так, да, така розкіш не для нас. З'являються нові будівлі. На жаль, загальноосвітня школа номер 2, яка виведена з учбового процесу і не являється сьогодні вже учбовим закладом. Ну, сміляни знають, що там був дефіцит учнів і шляхом злиття із нашим ліцеєм «Лідер». Колектив був, да, колектив збережений, школярі переведені, я вважаю, в кращі умови. А сама будівля залишилась. Її треба охороняти, її треба опалювати. Це розкіш, так? За яку треба сьогодні платити кошти, от, сплачувати. То вона буде в оренду чи в приватизації? Зараз по ній ще приймається рішення. Ще приймається рішення. Є кілька, зараз не буду людей наших вводити в оману. От. Що саме буде на території тієї будівлі, от. Ну, ведеться робота. Також всі чудово знають
А може і хто не знає, то я доповідаю, що Тетяна Анатоліївна Карла провела дуже таку складну, я вважаю, дуже, дуже правильну роботу по злиттю під один дах наших всіх оцих гуманітаріїв наших. Освіту, молодь, спорт, культуру, соціальні служби для сім'ї, молоді, потім інклюзію. Вона звелася під один дах в будівлі колишнього ліцею нашого, да, яка є історичним нашим об'єктом. Там проведений ремонт. Мене радує те, що ця будівля буде збережена для майбутніх поколінь. І під одним дахом будуть перебувати люди, які роблять одну справу фактично. От. Тому я вважаю, це величезний плюс. Але ж звільняються приміщення там, де перебувала освіта, це на Перемоги, вулиці Перемоги, от. 600 квадратних метрів. Треба шукати або ж орендаря, або в разі, в крайньому разі, нового власника треба, щоб не зруйнувалося, щоб не пропало воно, як багато інших прикладів. От. Далі у нас, що так само в майбутньому буде підлягати приватизації, це наш колишня будівля профцентру біля церкви Покровської. Там є один орендар, але ж там, мабуть, вони займають п'яту частину тієї будівлі. Тобто нераціональне використання. Це також вважаю таке суттєвий мінус. Нераціональне, неефективне використання майна, що приводить до його руйнації. От. Тому дуже багато роботи. І я дякую в першу чергу моїм підлеглим, що вони займають, Лариса Вячеславовна Матвієнко, заступник, яка очолює відділ приватизації, безпосередньо займається цим. От. Так що у спеціалістів управління економічного розвитку в цьому плані вистачає завдань. Це не являється нашою основною роботою, ну, але так сталося, що питаннями опікування і життєдіяльності. Серед першочергових да, також стоїть, так? Да. Майна, яке належить територіальній громаді, опікуємося ми, управління економічного розвитку. От. Роботи на цей рік багато. І я так бачу по тенденціям, що вона не зменшується, її об'єм, а він збільшується. Причини я вам тільки що обізвав. У нас також ще є об'єкти по, навіть по мікрорайону Кут, які роками руйнуються, і їх треба з ними щось робити, спасати їх, якось рятувати, надавати їм друге життя. От. Тому, що торкається приватизації і оренди об'єктів комунальної власності, я вважаю, що я вам надав достовірну інформацію і в повному майже обсязі. На даний час. На даний час. Я вам дуже дякую, що ви звернулися із цією пропозицією, що отримати цю інформацію і відповідно передати її нашим смілянам. Це не є таємницею. Ми зацікавлені в тому, щоб було якомога більше людей, які приймали участь у аукціонах по отриманню права оренди і по приватизації майна. Ну, також ми хотіли, щоб сміляни розуміли, що відбувається з їх комунальним майном, чому воно приватизується, чому здається. Я всіх смілян запевняю, що все, що відбувається із комунальним майном, яке належить, підкреслю, всій громаді міста, от, відбуваються абсолютно прозорі дії, які регламентуються нашим чинним законодавством. Це ми керуємося законом про приватизацію державного і комунального майна і законом про оренду державного і комунального майна, які в свою чергу використовують порядок приватизації, затверджений Кабінетом Міністрів, і порядок передачі в оренду.